Позафракційному депутату Гео Леросу оголосили підозру в порушенні громадського порядку. Про це повідомляють в ДБР. Все через те, що виступаючи в парламенті 4 листопада, нардеп образливо, назвемо це так, висловився щодо вищих посадових осіб держави і показав непристойний жест. Про те, що співробітники прокуратури та ДБР завітали до нього додому, Лерос повідомив вранці. Записав відео в авто, коли чекав свого адвоката ще до оголошення підозри і пропускав, в зв'язку з чим буде ця підозра. Послухаємо Гео Лероса. Мені вручають подозрення. Непонятно по какому эпизоду, но однозначно это из-за среднего пальца в Верховной Раде. Зеленский пытается меня показательно наказать перед всеми, для того, чтобы никто дальше не возникал и не старался хоть как-то перечить диктатуре режима Зеленского. Я сижу в машине, жду адвоката, потому что, чтобы были соблюдены все нормы закона. Будем смотреть, как дальше это будет развиваться. Возможно, меня сегодня даже и задержат. А вы не держите нос по ветру, не сдавайтесь. Только вместе мы победим эту зеленую плесень. Ну, додам ще, що санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу до 4 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, це 68 тисяч гривень, або ж арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 5 років. І от зараз наша колега, журналістка Лера Ільїна, вирушила під будинок Гео Лероса, де вручали підозру. Розпитаємо у неї, що їй вдалося дізнатися. Лєро, то вручили Гео Леросу підозру чи ні? Так, вітаю, студія. Все правильно сказали. Мені навіть немає що додати, окрім того, що вони чатували на нього з 8 ранку під його під'їздом, власне, за словами Гео Лероса. Я також спитала, власне, що ще, якби, як саме виглядає ця підозра, тобто за якою статтею, це зрозуміло, хуліганство. А також там була саме така примітка про те, що це неповага до суспільства. Власне, у Гео Лероса ще також своя думка на цю тему є, то я ще пропоную її відразу послухати. Спочатку цю статтю вносила Служба безпеки України як перешкоджання роботи публічного діяча. Один палець перешкоджав роботи пану президенту. Потім перекваліфікували в хуліганство. Останні два дні шукали ж когось замів генерального прокурора, хто це підпише. Знайшли ЦАПа, відбувало когось замів, він підписав. І ось сьогодні вручили мені підозру. Завтра йдемо до ДБР на допит та слідчий експеримент. Ми також поспілкувалися з адвокатом Гео Лероса, спитали, яка буде лінія захисту. Він сказав, що будуть, власне, дивитися в справу про те, чи є цей жест дійсно непристойним і як це визначається. Тобто, чи є якась певна класифікація жесту неповаги і яка має бути за це, яке має бути за це покарання. Тому що, як ми вже чули, це дуже досить різні такі моменти. Є або штраф до 70 тисяч гривень, або арешт на півроку, або позбавлення волі до 5 років. Тобто таке дуже зараз питання важке в цьому плані, але будуть дивитися, будуть якби захищатися, але поки що немає, власне, до суду це все не дійшло, поки тільки вручили підозру. Ось, а далі ми вже будемо дивитися за ситуацією. Тож поки що це наразі вся інформація. Студія Валерія Ільїна, власне, з місця події. Так, колего, якраз і хотіла сказати, що це була Лера Ільїна, яка розказала нам, що там сталося у Гео Лероса, і про цю підозру розказала більш докладніше. Я ще хочу додати, нагадати, що цей скандал стався минулого тижня щодо середнього пальця в парламенті. Тоді Гео Лерос показав середній палець перед голосуванням за призначення Олексія Резнікова новим міністром оборони. В парламенті стався ось цей інцидент. Гео Лерос вийшов до трибуни, нагадаю, що його вигнали зі «Слуги народу», він почав закидати президенту, що не боїться казати правду, тиску з боку правоохоронців. Свій виступ після того, як йому виключили мікрофон, Гео Лерос завершив тим, що показав середній палець в бік президента Зеленського. Згадаємо. Доброго дня, пане президент. Бачу, ваш Єрмак теж тут. Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи,
кліпати справу, але я не боюсь казати правду. Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович. Ви головний зрадник в країні. Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую.